Перше, я хочу засвідчити власним досвідом те, що в Україні можна будувати ефективну приватну медичну практику, і нікуди з України не треба емігрувати. Друге, ми бачилися не так давно на вашій програмі і говорили майже за ті самі питання, які звучать сьогодні. Ситуація кардинально не змінилася. Третє, з точки зору простої логіки, я не кажу вже якихось бізнес-вишуканих стратегій, необхідно розуміти, що необхідна пріоритизація. Необхідно розставити пріоритет. Якщо в державі медицина, життя, тривалість життя українця, якість життя українця буде поставлена на перше місце, тоді все буде в цій державі прекрасно і з медициною все буде супер. Друге, будь-який бізнесмен розуміє, що для втілення суперзавдань необхідна суперкоманда, про яку сьогодні говорили, але ще чекаємо від них результатів. І третє, безумовно, необхідний консенсус, необхідна підтримка і законодавчої гілки влади, і виконавчої гілки влади, і пацієнта, і лікаря, і страховика, і народного депутата, і бізнесмена. Даруйте, але ми поміняємо ще одну команду в МОЗі, але ми знаємо, що це буде колосальніша загроза для всіх, хто тут присутній на першому, другому і третьому поверсі. Для тих, хто нас чекає, коли ми прийдемо додому, наших ближніх. Зараз багато людей, ви знаєте, 7 мільйонів українців за час незалежності вже менше. На 7 мільйонів зменшилась кількість населення в державі. Виїхало 17 тисяч лікарів, високообдарованих суперфахівців за останній рік з України. Емігрували. Берегово. 70 лікарів знімаються з зміни, покидають лікарню районну, емігрують, по-моєму, чи в Угорщину, чи в Румунію. Їх немає. Хто буде лікувати тих хворих? Ну, причини понятні. От що зробити, щоб цього не було? Що зробити? Я кажу так. Відносно самої команди Мінздрава, я детально вивчав. Перевибори, говорить Сергій Каплін. А що? Це так? Перевибори нічого не дадуть. Заведуть ще більше. Якщо можна, я закінчу думку. Можна? Де перевибори? Якщо говорити за у тебе на округі, команду, так, яка сформована зараз у МОЗі, я детально вивчав їхні думки, їхні стратегії, їхні бачення, їхню візію. Це команда обдарованих фахівців. Це команда яких, тих людей, які знають, що треба робити. Повірте. Дійсно, кожен замів і сама міністр, вони достатньо компетентні. Але треба розуміти, з чого починати, що є найголовнішим і скільки часу є. Тому що ми можемо мати самі геніальні ідеї, але просто не встигнути за той час, який дає суспільству, довіра простого середнього українця, вона вичерпується з кожним роком, з кожним днем. Її вже немає.